Важкою ситуація залишається на Куп'янському напрямку. Окупанти посилили там обстріли керованими авіабомбами та шахедами. Намагаються прориватися і ворожі ДРГ, повідомляють у Генштабі. Яка ситуація нині у Куп'янському районі, розпитаємо в Андрія Канушевича, начальника Куп'янської військової районної адміністрації. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Я вас вітаю. Вітаю. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, яка зараз оперативна ситуація в Куп'янському районі? Наразі можемо констатувати, що ситуація суттєвих змін не зазнала, яка вона була тиждень, два тижні тому, місяць тому, вона залишається так само напруженою. Ворог продовжує свої штурмові дії в напрямку населеного пункту Свінківка. Так само бувають у нас майже кожен день штурмові дії в напрямку населеного пункту Петропавлівка. Застосовує всі види озброєння і так само продовжує обстріли керованими авіабомбами населених пунктів, що розташованих вздовж лінії фронту. І це у нас, можна сказати, найбільше страждає за останні два тижні населений пункт Курилівка. Туди прилетіло вже декілька керованих авіабомб. Там потрощені приватні будинки, є пошкоджене приватне підприємство сільськогосподарське. На щастя, обійшлося без постраждалих, але тим не менше структура населеного пункту все більше і більше страждає. І ми бачимо, що ця тенденція вона зберігається. Навіть сьогодні вже нам передавали, було 3-4 виліта авіації окупанта, яка так само здійснювала обстріли територій, наближених до населених пунктів, тобто, вочевидь, працювали по позиціях. Ну, а вчора у нас був під обстрілом безпосередньо сам Куп'янськ, прилетіла в адміністративну будівлю, була пошкоджена, і були обстріляні населені пункти біля міста Куп'янська, Подоли, де було поранено дві жінки, та ж сама Курилівка, Петропавлівка, Дворічна, тобто Синківка, ті населені пункти, які розташовані вздовж лінії зіткнення, вони перебувають під постійними обстрілами ворога. А розкажіть, будь ласка, як часто ворог обстрілює саме районний центр і чим здебільшого вони б'ють? Це відбувається майже кожен день, тому що місто Куп'янськ розташоване на двох берегах річки Оскіл. Якщо права сторона, яка знаходиться з цього боку, де безпосередньо ми розташовані, це відбувається, можна сказати, не кожен день, то ліва сторона, вона перебуває практично під обстрілами постійно. І далі страждають так само населені пункти Ківшарівка, Куп'янськ, Узловий, тобто ті населені пункти громади Куп'янської, які так само розташовані не так далеко від лінії фронту. Поки ви зараз розповідали, ми бачили саме відео з Куп'янська, наскільки пошкоджене місто. Розкажіть, скільки зруйновано інфраструктури цивільної? Ну, наразі важко дати оцінку кількості або зазначити це в якихось цифрах, тому що у нас немає такої можливості в зв'язку з обстрілами зводити цю статистику, але за програмою є відновлення, за якою люди звертаються і подають дані по самій Куп'янській громаді у нас біля 400 заяв є про пошкоджене майно, біля 50 заяв про зруйноване майно. Звичайно, цифри набагато більші, оскільки людей сьогодні в громаді залишилось, можна сказати, в 6 разів менше. Відповідно, ті люди, які виїхали, вони не подають такі заяви, оскільки знаходяться не біля своїх будинків або квартир. Але візуально, якщо їхати по центру міста Куп'янська, ну, я навіть зараз не можу пригадати, чи є хоч одна ціла будівля. Тобто в тій чи іншій, в тому чи іншому вигляді вони пошкоджені, де сильніше, де просто пошкоджені дахи, вікна, але в цивільних будівель в центрі міста немає.
То сказали, що в громаді в шестеро зменшилося населення. А скільки взагалі от залишається людей, ну, в, якщо говорити в цифрах, і скільки дітей? Якщо ми говоримо про район, то у нас залишилось в районі 41,5 тисяча населення, було 135 до широкомасштабного вторгнення. І наразі ми обліковуємо 3800 дітей. Здебільшого ці діти проживають в населених пунктах Великий Бурлук та Шевченкове, які віддалені від зони активних бойових дій або від кордону з країною-окупантом. А якщо говорити про лівий берег річки Оскіл, про населені пункти Дворічанської, Вільховацької громади, які наближені до кордону, то там у нас була проведена примусова евакуація. Ми вивезли всіх дітей і можемо на сьогоднішній день казати, що на лівій стороні Оскіла дітей Курилівській, Куп'янській, Петропавлівській громадах немає. Так само, як їх нема в населених пунктах Вільховацької громади, що розташовані вздовж кордону. І немає дітей, у нас повністю ми вивезли з Дворічанської громади. А зараз евакуація триває? Є ті, хто хочуть виїхати в більш безпечне місце? Такі люди з'являються, але здебільшого ми можемо сказати, що тенденція пішла на спад, і за останні декілька днів можна констатувати, що бажаючих щодо евакуації немає. Але ми можемо говорити лише про тих людей, які звертаються до нас з проханням евакуації і відповідно потребують розміщення в місті Харків. Тому можливо, і я впевнений, що є такі люди, які можуть виїжджати самостійно, у них є родичі або є житло десь поза межами небезпечної зони. Вони можуть виїжджати і проживати вже, знаходити собі житло самостійно, проживати в безпечних районах Харківської області. Пане Андрію, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного Дякую. Вам вечора. Я нагадаю, це був Андрій Канашевич, начальник Куп'янської військової районної адміністрації.